Вітаємо вас в рамках проекту Infinite Energy, де ми розглянемо варіанти рішення проблеми дефіциту електроенергії. EVA Chargers та Charger System – це компанії, засновані українцями на території Сполучених Штатів Америки, а всі члени команди є українцями. Наша головна мета – впровадити інноваційні технології в бізнес зарядних станцій. Ми розробили зарядну станцію з павербанком, яка здатна забезпечити будівлю електроенергією під час відключення. Infinite Energy – потужна зарядна станція з системою V2G і павербанком. Можлива вхідна потужність від 30 кВт до 300 кВт з аналогічними вихідними потужностями у режимі павербанку. Максимальна потужність заряджання авто – 600 кВт. Розглянемо принцип роботи Infinite Energy. Станція оснащена власним павербанком, який накопичує вільну потужність локації та повертає її в мережу при необхідності. У випадку відсутності централізованого живлення з будь-якої причини, станція виступатиме у якості джерела енергії. EMS-контролер створений для розподілу потужності між станціями та локацією. По-друге, для резервування потужності, для покриття можливого збільшення енергоспоживання локації. І по-третє, для зв'язку зарядних станцій з нашою системою керування зарядними станціями. За допомогою контролера ми можемо акумулювати вільну потужність і повертати в мережу її за необхідністю. Наприклад, забравши 300 кВт вільної потужності, ми повернемо їх у той момент, коли це буде необхідно локації. У разі потреби ми подвоїмо потужність локації до 600 кВт. Давайте розглянемо, як працює контролер на прикладі. Локація має 1000 кВт вхідної потужності, але зараз використовує лише 800 кВт. Різницю у 200 кВт за винятком зарезервованої потужності розподіляється між зарядними станціями на локації. За статистикою наданою ясно, пікове навантаження на мережу, яке створює дефіцит електроенергії, виникає з 8 години ранку до 12 години ночі. Ми маємо рішення проблеми. Енергія, яку накопичують електрокари та павербанки станції вночі, можна повернути в мережу в години пікових навантажень для зменшення дефіциту електроенергії. Ми можемо реалізувати режим двонаправленої роботи зарядних станцій для електрокарів V2G, за яким електрокари зможуть видавати електроенергію у мережу. Ідея V2G полягає в тому, що в періоди низького навантаження на електромережу ми стабілізуємо споживання електроенергії, заряджаючи електрокари. А в час виникнення пікового дефіциту електрокари покриють його з залишків невикористаної енергії. Система V2G працює завдяки двонаправленим зарядним станціям, що регулюють потужність в обидва напрямки. Контролер вимірює струм і передає дані через спеціальний зв'язок. Зарядка може працювати в звичайному режимі або в зворотному, забираючи зайву енергію у електрокара. Що потрібно для реалізації системи на базі вже встановлених станцій? Модернізація зарядних станцій, оновлення програмного забезпечення, фінансування для модернізації зарядних станцій, розрахунковий термін виконання – 6 місяців, загальна потужність системи – 30 тисяч кВт-годин. Щоб ознайомитися з ідеєю більш детально, переходьте на веб-сайт за посиланням в описі.